розрахуватися з цим лісом. Він вже мене так бавив. Ні, сюди дивіться, ближче. Давай, дійди. Ого, який, йо-моє. Бачиш, як по замовленню. Він гарний, він там маленький. Ні, трошечка. Давай, будеш кручувати. І там маленький він є. Я буду, я тобі його оператором. Це що? Блін, який... Зараз буде хрустіти, ми зараз будемо мовчати, а ти тяни. Як було? Вообще бомба, просто сказка. Ховалися. А туди ти дивилася вище, так? Да. Ти бачила той, так? Да. Я йду до того вище. Ще покажи. Манюсінький, з дірочкою. Якась миша видно. Зараз ми тут... Що буде цей хрустіти? У мене пленку мотає. Слухай, ти не знаєш, де тут пауза? Я щось не можу роздути. Пауза на що? У телефоні. А пауза на що? Ну, щоб зупинити, поки ти дойдеш. Ой, ще один, я не бачив цього. Поки ти дойдеш, щоб теж... Це такі дуже гарні. Це й три дірочки. А ну, давай, як буде хрустіти? Ні, це маленький пацан. Це пацан. А може це дівчинка? Може дівчинка. Давай цю бабу будеш кручувати. Баба теж має тріщат. А ну, тихо. Став крапку.